від Зайчиків до Волочиська 22 кілометри. Раніше, щоб добратися до райцентру, селяни витрачали 40, а то й більше хвилин. Сьогодні же вдвічі менше. Там, де пролягала розбита у вибоїнах дорога, за порівняно короткий проміжок часу це зробив один із шляхових колективів району. Скільки за день прокладаєте, чи як якісь темпи тут? Як підготовку зробимо, там і 500 метрів в день, і 400 метрів в день ложимо асфальту. І ще щебеневі спочатку основу готовимо. Цього року звідки ви прокладали? Ну, від Тарнаруди почали. Де пройшли рік ми закінчили за Тарнаруди, і от до Зайчиків ми вже закінчуємо цей об'єкт. А люди, що у вас працюють, звідки з Волочиська, тут місцеві? І з Волочиського району, і з Хмельницького, і Чемеревецького. Ці люди вже працюють вже третій, четвертий, хто ще більше, хто вже по 6, по 7 років працює. Що у вас тут вже згуртований колектив? Так, так. Тут у мене ця бригада, вона вже третій рік зі мною тут працює. Прокладання доріг фінансується з різних джерел. Сюди залучаються бюджетні та позабюджетні кошти. Допомагають також інвестори, які працюють на прислуцьянських полях. Найбільше коштів в цю справу вкладає одна з агрофірм, котра орендує земельні ділянки багатьох пайовиків Волочиського району. Аграрна компанія розпочала робити дорогу до Криштопівки, це як на Наркевичі цукровий завод. Ми сьогодні зробимо там 8-10 кілометрів дороги. І в вересні місяці ми, як обіцяли ми нашим виборцям, нашим людям, нашій волочиській громаді, що ми приступимо і ми обов'язково це зробимо до дороги Авратин-Шаснівка-Ожигівці. В цьому році буде освоєно на цьому відрізку шляху 5,5 мільйонів гривень. А скільки в цілому планується кілометрів прокласти? В цілому плануємо ми прокласти доріг по Волочиському районі десь в межах 30 кілометрів. Для поліпшення місцевих доріг у Волочиську розробили спеціальну програму. Над її виконанням спільно з державними працюють господарські організації, а також територіальні громади.